Вітаю вас в ефірі програма «Чим живе область» і я представляю гостю нашої студії. Сьогодні до нас завітали директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Ольга Сивопляс. Вітаю вас. Дякую, вітаю вас. Ольга Вікторівна, ну завжди до вашого департаменту, до ваших соціальних служб багато питань, адже в полі вашої уваги найбільш вразливі верстви населення, ті, хто потребує допомоги. На жаль, останнім часом до них додалась ще одна – це військовослужбовці, які повернулись з бойових дій, з війни, яка триває, на жаль, на сході нашої країни. Яка реабілітація, яка допомога? Що ви для них робите? Яка соціальна допомога? Дякую за запитання. І взагалі дякую за можливість на обласному телебаченні ще раз розповісти про те, яка саме допомога надається цій категорії громадян. І ще раз роз'яснити деякі нормативно-правові акти для того, щоб люди, які мають відношення до цієї теми, почули нас і скористалися такою можливістю реалізувати своє право на ту чи іншу виплату, на ту чи іншу допомогу. Ми сьогодні говоримо про демобілізованих осіб, які були в зоні АТО. Це, звичайно, дуже така нова для нас категорія громадян, які потребують соціальної підтримки, потребують соціальної допомоги. Я б зразу хотіла сказати, що ця допомога надається відповідно до чинного законодавства, відповідно до соціальних програм, які приймаються в області. Допомога надається спонсорами, просто добрими людьми, волонтерами, які здійснюють цю соціальну підтримку. І про все, що відбувається в Миколаївській області, про всі види допомоги можна дізнатися, зателефонувавши на гарячій лінії управлінь соціального захисту або звернувшись до управлінь соціального захисту за місцем проживання. Я кажу про телефони гарячих ліній. За рахунок коштів, які використала як благодійну допомогу обласна державна адміністрація, були надруковані довідники для демобілізованих осіб, де є конкретний шлях вирішення всіх проблем, які виникають у цих людей. І на останній сторінці цього довідника є саме телефони гарячих ліній. А де його можна взяти, цей довідник? Я зараз скажу, дякую за запитання. Да. Ці довідники, в цих довідниках є телефони гарячих ліній кожного району, міста обласного значення, міста Миколаєва. Ці довідники є в військкоматах, тому що демобілізована людина, вона повинна в першу чергу з'явитися в військкомат, стати на облік, як демобілізований, і отримати цю такий довідничок, який є як такою дорожньою картою, де людина може вирішувати свої проблеми. Ну, якщо до кількості людей на сьогодні ми знаємо, що у нас демобілізованих осіб 996 військовослужбовців. Є військовослужбовці, яким встановлено статус учасника бойових дій відповідно до закону про статус і гарантії соціального захисту ветеранів війни. Такий статус встановлений 299 особам. І саме я назвала цей закон. Відповідно до цього закону ці люди користуються пільгами, користуються тими виплатами, яка передбачена для цієї категорії громадян. Інвалідів війни на сьогоднішній день статус такий встановлено 30 особам. І інвалід загального захворювання 16 осіб отримали саме такий статус. І статус члена сім'ї загиблого встановлено 153 особам, це члени сім'ї загиблого. І хочу, з такою біллю сказати, що на сьогоднішній день у нас уже 96 загиблих військовослужбовців, які були призвані на військову службу саме з Миколаївської області. Для того, щоб скоординувати дії, для того, щоб спланувати їх і спланувати той фінансовий ресурс, головою обласної державної адміністрації було видано розпорядження 8 квітня цього року, номер 83-Р, де саме мова йшла про заходи щодо допомоги, реабілітації, адаптації військовослужбовців, які демобілізовані із зони АТО. Я думаю, що я б хотіла зараз звернути увагу саме на таку, на мій погляд, важливу категорію громадян, як сім'ї загиблих. Ще раз наголошую, що в нас їх 96. Мені яку допомогу їм ви надаєте?
Чи якими пільгами вони можуть користуватись? Дякую, да, за запитання. Є, звичайно, закон, про який я вже говорила, про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту, де сім'ї загиблих користуються певними пільгами. Це, якщо говорити про основну таку пільгу, житлово-комунальні послуги, це 50% знижка по сплаті за житлово-комунальні послуги. Ну і ряд інших пільг, які передбачені законодавством. Зараз тим людям, яким була встановлена, сім'ям, яким був встановлений цей статус, в тому числі учасників бойових дій і інвалідів війни, до 5 травня цього року виплачується одноразова допомога учасникам бойових дій, сім'ям загиблих, яка виплачується всім ветеранам війни до 9 травня. Тобто така умова. Тим, хто отримав цей статус після 5 травня, ця допомога вже буде виплачуватися в наступному році. Але ми зараз готуємо звернення до нашого Міністерства соціальної політики з проханням все-таки переглянути цю норму і внести зміни до постанови Кабінету міністрів саме по відношенню до учасників бойових дій, інвалідів війни, сімей загиблих, які мають відношення до зони АТО. Є державна програма, я вже про них сказала, і є місцеві програми. Я б хотіла звернути увагу на те, що в Миколаївській області дуже таке, якби, гарне, на мій погляд, відношення до саме цієї категорії громадян. Обласна державна адміністрація, залучаючи всіх, хоче допомогти демобілізованим громадянам, особливо сім'ям загиблих, в усіх питаннях, які турбують їх на сьогодні. Якщо говорити про сімей загиблих, ще в квітні місяці були внесені зміни до програми соціальної нашої «Турбота», де були виділені кошти на саме допомогу дітям сімей загиблих. Дітям сімей загиблих передбачено в бюджеті кошти саме на виплату одноразової допомоги в розмірі 10 прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку. Уже 47 дітей з 58 отримали цю допомогу. Інші готують зараз документи для отримання такої допомоги. Ольга Вікторівна, а як визначити, кому саме потрібна, ну, яка саме допомога? Ваші працівники якось проводяться цей аналіз, як то, ну, моніторинг може якийсь? Як ви виявляєте потреби цих людей? Це ж, ну, різні люди. Так, люди різні, і живуть вони на території Миколаївської області, це не обов'язково місто Миколаїв, це і райони області, і тому з допомогою працівників соціальних служб нам в цьому дуже допомагають волонтери. Ми відвідуємо ці сім'ї, і сім'ї загиблих відвідуємо, демобілізованих учасників АТО, які мають різний статус, і виявляємо їхні потреби. У нас є інформаційно-аналітичний центр, яким написана така комп'ютерна програма, де кожного дня ми через, ну, з районів отримуємо інформацію про те саме, яка сім'я відвідана, які потреби ця сім'я або особисто учасник, демобілізований учасник АТО мають. Ми, проаналізувавши ці проблеми, бачимо, що основне питання, яке піднімають люди, яких обстежують, це, звичайно, надання психологічної допомоги, це забезпечення житлом, це питання надання матеріальної допомоги, встановлення статусу там, чи учасника бойових дій, чи просто учасника, чи сім'ї загиблого. І ви допомагаєте вирішити? Так, ми допомагаємо, і у нас є координатор нашої роботи, який це заступник голови обласної державної адміністрації Нішевська Оксана Любініна, яка через з її допомогою ми, якби, координуємо роботу так, що якщо це питання не належить до компетенції департаменту соціального захисту, то ми зразу ж знаходимо тих, хто за це питання відповідає і його буде вирішувати. Наприклад, статус учасника бойових дій – це компетенція військомату. Інші питання теж є різних служб, там забезпечення земельними ділянками, якась медична допомога. А от щодо лікування, до речі, як відбувається? Може, санаторне якесь лікування чи лікування у госпіталі? Ви якось сприяєте цьому? Звичайно, дуже, на мій погляд, гарним є те, але в цьому є і позитив.
і є якби проблема, яку б ми хотіли зараз, я б хотіла про це розповісти, і щоб почули мене, і, можливо, цих людей стане більше. Звичайно, санаторно-курортне лікування і відпочинок – це дуже важливе питання. Дуже велику роботу проводить наше управління охорони здоров'я, реабілітуючи наших демобілізованих військовослужбовців в госпіталі для ветеранів. І програму «Турбота», про яку я вже почала розказувати, внесені були такі доповнення щодо виділення коштів з обласного бюджету для відпочинку і санаторного курортного лікування саме учасників АТО, які отримали інвалідність або поранення. Виділено 2 мільйони 280 тисяч гривень. Ну, порядок, який затверджений був рішенням сесії, передбачає придбання путівок в санаторно-курортних закладах і в базах відпочинку саме Миколаївської області. На сьогоднішній день ми маємо тільки 20 якби, таких заяв і бажань відпочити або пройти санаторно-курортне лікування. Тому нам би дуже хотілося, щоб ця інформація, яка сьогодні є, була використана. Кожному ця сума коштів розподілена між районами і містами області, тобто кожен район і місто має певну суму коштів, і вони їх можуть витрачати саме на ці цілі. Заключати можуть договори з санаторно-курортними закладами, з базами відпочинку, для того, щоб оздоровити або пройшли санаторно-курортне лікування саме учасники АТО, які є інвалідами або є пораненими. Також є державна програма, яка передбачає виділення санаторно-курортних путівок для учасників бойових дій, інвалідів першої та другої групи. Теж ми 41 заяву отримали від зазначеної категорії громадян і направили цю заявку до Міністерства соціальної політики України, від якої ми чекаємо саме путівки, які ми будемо потім пропонувати цій категорії громадян. Але на сьогоднішній день з державного рівня ми путівки ще не отримали, ми їх чекаємо в найближчий час. І, звичайно, є вже заключені договори з базами відпочинку і санаторіями. Ми думаємо, що після 20.06, тобто червня 20-го, саме процес санаторно-курортного лікування і відпочинку буде більш активнішим. Ольга Вікторівна, ну, мабуть, найбільш таке проблемне питання, тому що це кошти, великі кошти, це забезпечення житлом. Щодо сімей загиблих, ви сказали, ви надаєте допомогу, якщо вони потребують поліпшення чи якось вирішення житлових якихось питань, чи є у вас можливість допомогти у цьому? Ми зустрілися, вияснили саме проблеми забезпечення житлом серед сімей загиблих. І я б хотіла сказати, що не чекаючи державних коштів, тому що в цьому році ми придбали квартиру за рахунок коштів державного бюджету тільки одній сім'ї. Це сім'я героя України Кривоносова. Це були державні кошти. Також були придбані квартири сім'ї Татарінових, це благодійні кошти. Сім'я Платонових в місті Снігурівка – це придбана квартира за рахунок коштів міського бюджету. І зараз вирішується питання про придбання житла для сім'ї загиблого Карачевського. Теж це будуть благодійні кошти на часі вирішення цього питання. І також ми знаємо на сьогодні, що в нас 18 сімей стоїть на черзі в міськвиконкомах, в районних державних адміністраціях для отримання житла. Це Арбузинський район, одна сім'я, це місто Южноукраїнське, місто Очаків, місто Миколаїв, Новобузький район. Тому ми, знаючи про цю ситуацію, використовуємо той порядок, використовуємо ту можливість забезпечення житлом цих людей за рахунок коштів державного бюджету. Є вже відповідна постанова Кабінету міністрів, яка передбачає, що ці люди, які стоять в черзі для забезпечення житлом в міськвиконкомах, адміністраціях, військових частинах, ми збираємо цю інформацію і передаємо цю інформацію на державний рівень.
Держава виділяє кошти. Головним розпорядником цих коштів є Міністерство соціальної політики України. Розпорядником нижчого рівня є служба у справах ветеранів і учасників антитерористичних операцій. Вони ці кошти розподіляють між областями. Обласна державна адміністрація отримує ці кошти і вирішує питання придбання житла на відповідній території, де проживає учасник АТО. Тому зараз на часі відправка цих документів на рівень Міністерства соціальної політики. І знову ж таки ми чекаємо цих коштів, ці кошти чекаємо для того, щоб вирішувати проблему житла. Ольга Вікторівна, я вам дякую за таку докладну відповідь. Ну, просто не можу не спитати, не менш актуальне питання, яке хвилює, мабуть, усіх наших глядачів, це також питання соціальне, це реформування системи житлових субсидій. Воно дуже актуальне стало зі зміною тарифів на житлово-комунальні послуги. На що тут можна розраховувати жителям Миколаївської області? Що слід робити? До кого звертатись? Як взагалі, ну, які у нас шанси якось поправити своє становище? Звичайно, субсидія, починаючи з 1 травня цього року, вона призначається за спрощеним порядком. І це вперше такий порядок спрощений щодо призначення субсидій, тому що система, програма житлових субсидій, така підтримка, такий вид допомоги безповоротної, як житлова субсидія, вона започаткована з 1995 року. Але зараз ми знаємо, що до установ соціального захисту населення можна звернутися з двома документами – це заява і декларація про доходи. А хто може звернутися? Хто має право? Може звернутися людина, в якої сплата за житлово-комунальні послуги більше, ніж середньомісячний сукупний доход сім'ї за попередній рік перед зверненням, або ж за півроку, це за бажанням сім'ї, визначається дохід сім'ї. І тоді сім'я має право на сплату житлово-комунальних послуг. Тобто, якщо сім'я витрачає на оплату житлово-комунальних послуг більше, ніж середньомісячний дохід сім'ї. Сукупний дохід, да, тому що береться дохід всіх членів сім'ї, які проживають, то тоді, звичайно, треба звертатися за призначенням субсидій. Ви знаєте, що була така кампанія перед 1 травнем, всі люди отримали заяву, декларацію. Так. Вони повинні були отримати заяву, декларацію, тому що... Я отримала. Я теж отримала. Тому що це була безадресна доставка цих заяв і декларацій. Тому були випадки, де, можливо, комусь поклали в поштову скриньку більше цих заяв і декларацій, комусь... Ці заяви і декларації не досталися, але я хочу з відповідальністю сказати, що в кожній установі соціального захисту населення, і ми дякуємо керівникам державних адміністрацій, міських рад за те, що були виділені кошти Міністерству соціальної політики, бо ми звідти отримали заяви і декларації, і ми мали можливість, навіть якщо людина приходила до нас, до установи наші, не отримавши заяву і декларацію, вона була в установі, і ми могли дати можливість заповнити цю заяву і декларацію. Ми для інвалідів першої, другої групи і для людей, в яких знижена група рухомої активності, започаткували таку якби послугу, як відвідування їх вдома і прийняття цих заяв на декларацію на житлово-комунальні послуги, на субсидії. Ви знаєте, що заяви можна здавати ще на протязі червня до 1.07, і субсидія буде призначена з 1 травня цього року. Тобто люди нічого не втратили. Звичайно, люди запитують, які ж обмеження при призначенні субсидії, кому субсидія не може бути призначена. Ми знаємо, що в минулому законодавстві було обмежень достатньо. Це якщо не призначалася субсидія, якщо людина мала дві квартири або два будинки, два автомобілі, якщо не працював працездатний член сім'ї і не був зареєстрований як такий, що шукає роботу в Державній службі зайнятості. Ці всі перепони прибрані. На сьогоднішній день єдиною якби умовою відмови в призначенні субсидії є придбання на протязі минулого року або на протязі року, в який звернувся, якоїсь покупки або якогось придбання на суму більше, ніж 50 тисяч гривень. Дуже на сьогоднішній день важливим є те, що субсидія призначається навіть коли працездатний член сім'ї не працює. Таких було заяв дуже достатньо і відмов було призначення субсидії раніше.
тому що субсидія не призначалась в такому випадку. Людина повинна була або працювати, або бути в центрі зайнятості на обліку, як така, що шукає роботу. На сьогоднішній день в декларацію про доходи повинні і в заяві пишеться склад сім'ї. Якщо людина не працює, автоматично в дохід цієї людини ставиться мінімальний прожитковий мінімум – 1218 гривень. Тому я хотіла б запросити всіх ще раз переглянути своє бажання звернутися за призначенням субсидій і оформити їх. Якщо раніше субсидія теж призначалась тільки власнику житла, то на сьогоднішній день субсидія призначається зареєстрованим в житловому приміщенні особам, на яких відкриті особові рахунки в організаціях надавачах послуг. Ольга Крина, до речі, з 1 травня вже досить минуло часу. Скільки звернулось людей, скільки призначено субсидій? Чи були такі випадки, коли комусь відмовили? Як взагалі ця робота триває? Звичайно, до нас прийшло біля 300 тисяч осіб за консультаціями з метою здати заяву і декларацію для призначення субсидій. Люди зверталися також до фахівців соціальної роботи, які працюють на території сільських, селищних рад. У нас було відкрито тільки в місті Миколаєві додатково 46 консультаційних пунктів, де теж приймалися заяви. А як щодо черг там? Ну, я можу сказати, що в районах і в містах обласного значення, районах таких Очаків, Южноукраїнськ, Первомайськ, Вознесенськ, особливих черг не було. То в місті Миколаєві на початку, після 1 травня, черги були. На сьогоднішній день черг таких, щоб це були великі черги, їх немає. Тобто така перша хвиля вона вже зійшла. Перша хвиля вона зійшла. І вона зійшла ще по тій причині, що установи соціального захисту працюють до 19 години щоденно і працюють в суботу до 15 години, з 8 до 15 години. І ми працюємо без обідньої перерви. Тобто люди можуть звернутися і здати документи. Звернулося 27, прийнято заяв, уже, по яким можна призначати субсидії, 27 тисяч громадян. Призначено 40% від цієї кількості. Були певні проблеми, і люди задають питання, чому ми здали документи, там, наприклад, 1 травня, і не маємо відповіді, призначена нам субсидія, не призначена. Йшло налагодження взаємозв'язків між організаціями, надавачами послуг. Тому що коли людина звертається до нас, ми робимо запит до організації надавача послуг, який нам повідомляє про те, якими послугами житлово-комунальними користується людина, в яких обсягах спожиті ці послуги. Ми звертаємося до фіскальної служби щодо перевірки доходів, але це ми робимо вже після призначення субсидії, на протязі 2 місяців, але теж налагоджувалися зв'язки з фіскальною службою. Тому на сьогоднішній день нічого вже не заважає для того, щоб призначити субсидію. І ми на минулий понеділок мали 23%, на сьогодні вже 40% оброблених заяв. Тому мені б дуже хотілося ще раз звернутися до громадян і запросити всіх звернутися все-таки за призначенням субсидії. Ви можете просто перевірити право на призначення субсидії. І якщо навіть кажуть, субсидія нульова, тобто або вона в маленькій сумі призначається, ця субсидія, це не повинно бути перепоною для того, щоб здати заяву для призначення субсидії. Тому що відповідно до нового порядку субсидія призначається вже на житлово-комунальні послуги не на півроку, як раніше, а на рік. Якщо людина звернулася, наприклад, на початку року або в травні, в червні, їй вже звертатися до нас в опалювальний період не треба. Просто буде субсидія перерахована, тобто без звернення громадянина. Це дуже зручно, тому що в опалювальний період, знову ж таки, в нас такий менталітет, підходи такі в нас, коли ми не отримуємо зараз платіжки на оплату житлово-комунальних послуг в великих розмірах, тому що немає опалювального періоду, люди думають, ми будемо все-таки звертатись в опалювальний період. Тоді можливі і черги, можливі якісь проблемні питання, які виникають, їх треба вирішувати, і можна їх вирішити зараз, до опалювального періоду. Наприклад, навіть ось буквально перед ефіром я зустрілася з мешканкою міста Миколаєва, яка проживає в квартирі, але не переоформлені рахунки були відкриті на матір, якої вже, на превеликий жаль, немає. Треба переоформити особові рахунки на себе. Це можна зробити тільки особисто громадянину, тому що організація надавачі послуг повинні вивірити все, повинні відкрити ці рахунки. До опалювального періоду це все можна зробити.
не якби кваплячись, тобто спокійно, спокійно, в такому нормальному режимі. Тому я б дуже рекомендувала все-таки переглянути свої бажання і звертатися за призначенням субсидій. На мій погляд, 27 тисяч заяв, які ми маємо, це не є та кількість людей, які мають право на призначення житлово-комунальних субсидій і їх би призначили. Тобто треба, зараз ми готуємося до другої хвилі інформаційно-роз'яснювальної роботи, будемо йти до людей, проводити знову і сходи громадян в сільській місцевості, в колективах зустрічатися, для того, щоб роз'яснити людям, що маленька субсидія, нульова субсидія – це якби крок до субсидій в таких уже розмірах, які люди повинні отримувати в опалювальний період. Ну, знову ж таки, хочу нагадати, люди вважають теж, і я зараз обговорюю, я чую, що субсидія призначається, в мене великий будинок, у мене великі витрати на електроенергію, на газ, я буду мати право на субсидії. Існують соціальні норми, як житла. І так, також існують соціальні норми, На спожиті житлово-комунальні послуги. Да. Тому треба цим про це пам'ятати. Наприклад, якщо ми говоримо про житлово-комунальні послуги, це десь біля 35 метрів квадратних на одну особу. Якщо ми говоримо про інші послуги, вони теж мають певні норми. Тобто субсидія на все не назначається. Назначається на норму, а все, що понад норму, сплачує людина вже в повному обсязі. Так. Ольга Вікторівна, я вам дякую за такі змістовні відповіді, за те, що ви знайшли час прийти до нас. Я думаю, ми ще неодноразово тут зустрінемось у цій студії. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що в ефірі була програма «Чим живе область». Побачимось!